підсумки виборів ЦВК опрацювала 100% протоколів. В Миколаєві відбулась акція до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами. Доброго дня! В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Центральна виборча комісія опрацювала 100% протоколів на позачергових виборах у Верховну Раду. Про це йдеться на сайті ЦВК. За результатами виборів найбільше голосів отримала партія «Слуга народу», за яку проголосували 43,16% виборців. Друге місце у партії «Опозиційна платформа за життя» – 13,05% голосів. Третє місце у партії «Батьківщина», за яку проголосували 8,18% виборців. За партію «Європейська солідарність» проголосували 8,10% людей, а за «Голос» – 5,82%. Ці 5 партій проходять Верховну Раду. Інші партії подолати 5-відсотковий бар'єр не змогли. Сьогодні у Миколаєві відбулась акція з безкоштовної перевірки на вірус гепатиту С. Захід приурочили до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами. Алла Денега однією з перших пройшла тест на гепатит С. Жінка каже, завжди намагається долучатись до подібних акцій. Ви знаєте, я дуже задоволена, що у нашому місті проводиться така акція, тому що не завжди є час на відвідування і здавання цих аналізів, а це вже суттєво необхідно для кожної людини, я так вважаю. От, зовсім не боляче, ну трошки черга, ну це не важно. От, ось в мене така є наклейка, я здав тест, тому я задоволена, що сьогодні в нашому місті така акція. На результат жінці чекати 7 хвилин, сам тест триває не більше 3. Палець спиртовою салфеткою. Відкриваємо тест. Беру скарифікатор. Відкриваємо. Вони у нас автоматичні, безболезненні. Не больно? Беремо піпеточку, все стерильне у нас. Так, пальчик, пожалуйста, сюди. Каплю крові. Капаємо. Держите. Захід ініціювали члени громадської організації «Час життя». За підтримки мережі людей, що живуть з ВІЛ, 100% життя. Акція всеукраїнська. На Миколаїв виділено 200 експрес-тестів на гепатит. Також охочі можуть перевіритися на ВІЛ. Окрім цього, волонтери роздають інформаційні матеріали та розповідають людям про вірусні гепатити. Наша ціль сьогодні здесь протестувати людей. Наша мета сьогодні тут протестувати людей. І у кого будуть позитивні результати на гепатит С, перенаправити, змотивувати на подальше обстеження та лікування з місцем проживання. Є інформація, що Україна закупила препарати, 7 тисяч схем для лікування гепатиту С. І саме тому ми хочемо, щоб люди звертались не на пізніх стадіях лікування, а як тільки вірус був виявленим. Ось, наприклад, сьогодні. І змогли пройти лікування та вилікувати гепатит С. За 10 хвилин біля намету утворилась черга. В очікуванні Валентина Реп'ях. Намет побачила випадково. Просто я прийшла в магазин, ну, бачу, раз таке діло, я хочу просто перевіритися на всякий случай, як я себе почуваю там. Я, раніше я не боліла цим вірусом. Ну, хочу знати, може, всякое буває. Намети для проходження тесту встановили у 2 точках міста – на проспекті Миру 1/1 та на території Центрального ринку. Перевірка триває до 15:00. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. Протягом одного року на Миколаївському авіаремонтному заводі відновлять бойову та льотну спроможність літака Іл-76, який 19 років простояв у військовій частині. Про це журналістам розповіли під час прес-дня на підприємстві. Іл-76МД – важкий військово-повітряний літак. За договором із Міноборони, підприємство до 1 грудня поточного року має здати відновлений апарат. На цьому літаку вже почата зборка, встановлено обладнання, яке повністю пройшло ремонт на нашому підприємстві, замінена вся гумотехнічна
продукція на літаку, замінено скління на першу категорію. Зараз виконуються роботи за нагладжуванням апаратури, як приборної, так і радіолокаційної належності цього літака. Після цього літак буде покращений, проведені на ньому наземні іспити, і вінцем всього нашого ремонту буде являтися льотне випробування. Після цього літак відбуде в експлуатуючу частину. Крім основного ремонту на Миколаївському заводі, в ІЛ-76 додадуть систему для перельотів за кордон та нову систему реєстрації БУР. Сама система БУР, об'єктивна система, дуже гарна. Там флеш-накопичувач стоїть. І при його, скажімо так, приписуванні інформації це займає мало часу. А саме мало часу для чого не потрібні. Для того, щоб літак пішов у повітря, необхідно його підготувати технічним складом, і цей час зменшується. Тому літак швидше може виконувати свої завдання. На ремонті в ангарі стоять і фронтовий бомбардувальник Су-24М та літак-розвідник Су-24МР. Літаки вироблялись за Радянського Союзу. Деталі до них тепер виробляють і у Миколаєві. Все, що тут внутрі амортизатора, внутрі циліндрів, підкосів, на агрегатах управління шасі, це всі елементи 100% заміни ми виробляємо самі. Крім того, ну, гума, колесна гума, вона вироблялась тільки в Радянському Союзі, а зараз також покупається гума, яка виробляється в Китаї або в Індії. В даному випадку китайські часто приміняються. Ремонти літаків Миколаївський авіаремонтний завод виконує на замовлення Міністерства оборони. Підписали договір з Міністерством оборони. На цей час ми вже виконали робот, які підтверджені військовою прийомкою, і повністю підготовлені всі документи і надані Міністерством оборони близько 30 мільйонів. Планують, дасть Бог, на наступній неділі ми плануємо отримати ці гроші, які тут же будуть включені на заділ і на ремонт наступних літаків, які потрібно нам далі робити. Директор підприємства Віктор Керницький говорить, об'єми роботи підприємства значно зросли із початком війни на сході України. Втім, в перспективі планують займатися ремонтом і літаків цивільної авіації. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Наступний випуск вмикаєте о 17:00. Вдалого вам дня!